8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 рази бойовики порушили режим тиші на Донбасі минулої доби. Українські позиції обстріляли з мінометів 82-го калібру, а також автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися захисники Травневого, Новотошківського та Оріхового. Серед українських армійців ніхто не постраждав. У Харкові поліція викрила шахраїв, які привласнювали квартири самотніх і померлих людей. За даними слідства, аферисти причетні до 30 справ. Чоловіки 35 і 52 років разом зі своєю 70-річною спільницею підшукували помешкання, що належить одиноким пенсіонерам або померлим. Якщо на житло не було спадкоємців, ошукані підробляли папери і забирали нерухомість. Злочинна схема працювала протягом 2 років. Відкрито кримінальне провадження за статтями шахрайство і підробка документів. В ході проведення обшуку були вилучені ряд документів, підроблені договори дарування на квартири, паспорти громадян підроблені. Крім того, було вилучено грошові кошти у сумі 50 тисяч гривень. На даний час 3 зловмисникам повідомлено про підозру вчинення вищевказаних кримінальних правопорушень та обрано запобіжний захід. На всі квартири, які є предметом вказаного кримінальних правопорушень, на даний час органом досудового розслідування накладено арешт. На Одещині поліцейські затримали підозрюваних у розбоях. Увечері під виглядом покупців чоловіки зайшли в продуктову крамницю, вибрали товари, підійшли нібито для його оплати. Коли працівниця магазину відчинила касовий апарат, один з нападників дістав пістолет і вдарив жінку по голові. Грабіжники забрали більше як 9 тисяч гривень і втекли. Поліцейські оперативно вийшли на слід. У помешканнях затриманих провели трус і вилучили речові докази. Знайшли зловмисників в Білгород-Дністровському. Наразі обидва затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За місцем мешкання фігурантів були проведені обшуки, під час яких вилучені речові докази їх причетності до правопорушень, в тому числі вогнепальна зброя. Наразі тривають слідчі дії в рамках кримінального провадження за частиною 3 статті 187 розбій Кримінального кодексу України. На Харківщині вирішили заощадити, закривши 10 і 11 класи одразу в 2 школах. Дітям доведеться шукати собі місця в інших, переповнених закладах і добиратися більше як 10 кілометрів непристосованими рейсовими автобусами. Тему продовжить Світлана Шахера. Вчителі караванської школи показують, як обладнані їхні класи. Є комп'ютерна техніка, в яких є ноутбуки, є телевізори. Ми можемо демонструвати дітям навчальні фільми, ми можемо показувати їм презентації, ми можемо віртуальні якісь екскурсії. Та напередодні Нового року всіх приголомшило рішення депутатів Люботинської міськради. У караванській та 5-й школі Люботина 10-го і 11-го класів тепер не буде. Батьки обурені. До найближчої міської школи понад 10 кілометрів. Школьний автобус у нас не предусмотрен. Нужно просипатися в 6 утра, даби добратися в школу к 8 часам. Там вони будуть сидіти ще около часу, ждати, поки почнуться уроки, якщо на 8 часов. Оце одна їзда. А в нас теж то не ходить автобус, то позамітало все. Позамітало взагалі буває, по 2 дні транспорт не ходять. Значить, діти сидять вдома, все. До того ж, інші міські школи, кажуть батьки, вже й так переповнені і навчаються в 2 зміни. Зі старого Люботина там взагалі, там і деревні ближлежащі. Тобто, це 2-я школа пойде во 2-ю зміну, і діти будуть добиратися в 9 часов з якогось поселка. Учні теж налякані. Переходити кудись не хочуть, кажуть, знесилені переїздами, не зможуть добре підготуватися до екзаменів. ЗНО вирішує твою життя, як ти поступиш далі, ні. А як я можу готуватися, якщо реально готуватися невозможно? Нові учителі, ти к ним не знаєш, як підійти, як до другому, однокласники, тобто ти втрачаєшся. Мер міста пояснювати своє рішення ані громаді, ані журналістам не хоче. Я не буду нічого пояснювати. Чому? Громада хоче знати, чому? Я вам все поясню. Заради чого такі незручності для дітей? Активісти підрахували, закривши старші класи у 2 школах, міський бюджет нічого не зекономить. Є тільки економія субвенція, яка з держави приходить на зарплату всіх учителів. Помещення все так же будуть стояти, які треба отаплювати, які треба вбирати. Це може призвести лише до занепаду цих шкіл у подальшому. Зменшиться кількість і наборів і в 1-й клас, тому що, звичайно, батьки будуть розраховувати і віддавати своїх дітей у ті навчальні заклади, де вони зможуть навчатися і закінчувати 11 класів.
Діти й батьки пишуть звернення до всіх інстанцій. Кажуть, якщо їх не почують, перекриють київську трасу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. У Києві запрацювали 15 пунктів прийому новорічних ялинок. Тож комунальники закликають киян не викидати деревця на смітник, а віддати на переробку. Куди їх нести, знає Ірина Розова. Якщо викидати новорічне дерево на смітник, воно опиниться на міському звалищі. А далі у повітрі у вигляді диму та кіптяви. Тож свої ялинки, сосни чи смереки розумніше утилізувати. 15 пунктів для переробки новорічних дерев уже працюють у всіх районах столиці. Тут ялинки отримують друге життя. Ми подріблюємо ялинки. Тобто зараз береться ялинка, запускається подріблювач і буде дробитися в прицеп. І буде вивозитися. Від ялинки, я кажу, нічого не залишиться. Тобто одна щепа. Тріски, на які перетворилися деревця, використають навесні під час саджання нових вічнозелених рослин. Саме для того, аби лунки, в яких висаджуються хвойні рослини, ми могли замульчувати ці лунки з метою збереження, по-перше, самої вологи, тому що ялинки під час висадки ми їх поливаємо. Далі для того, аби зберегти і не випаровувалася волога, ми їх закриваємо цією мульчою і також захистити від перегрівання. Пункти прийому новорічних рослин відкрилися 2 січня і працюватимуть до останнього клієнта. Адресу та час їх роботи можна дізнатися на сайті Київської держадміністрації. Але зеленбудівці запевняють, навіть якщо немає можливості привезти ялинку в часи роботи, її можна залишити біля бази. За телефоном, який вказано на наших сайтах, ви можете домовитись про здачу, привезти біля бази, залишити цю ялинку, потім працівники відповідно комунального підприємства використають її подальшому. Ми приймаємо ті ялинки, які привозять сюди до нас на бази. Ті, які викидають на смітник біля будинків, це робота вже відповідних комунальних служб і підприємств, які здійснюють вивіз побутового сміття з території. За словами комунальників, тих, хто утилізує святкові дерева правильно, з кожним роком більшає. Якщо у 2019-му підприємства прийняли від населення близько 5 тисяч ялинок, то у 2020-му станом на сьогодні переробили їх уже понад 7 тисяч. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». В Ірані силовики застосували зброю під час розгону антиурядових протестів. Про це повідомляє британське видання Daily Mail. Місцеві ЗМІ зафільмували мітингарів, ймовірно, з вогнепальними пораненнями. Нагадаю, протести в Ірані спалахнули 2 дні тому, після того, як Тегеран визнав свою причетність до збиття українського Боїнга. Люди вимагають відставки верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. Канали Венеції обміліли через рекордний відплив. Рівень води в них упав майже на пів метра. Як наслідок, чимало проток спорожніли, а гондольєрам довелося тимчасово зупинити роботу. Навіть Гранд-канал, головна водна артерія міста, значно обмілів. Найбільше розчаровані численні туристи, які прибули до Венеції, зокрема, щоб покататися на човнах. Місто розташоване на кількох островах посеред морської лагуни, а тому значною мірою залежить від припливів і відпливів. Хоча ще у листопаді страждало від наймасштабніших за останні півстоліття повеней. Вода піднялася тоді на 2 метри, затопила багато вулиць, площі і підвали будинків. Сніг у пустелі. Рідкісне природне явище потішило жителів півночі Саудівської Аравії. Біла ковдра вкрила місто Табук. На кадрах із соцмереж видно, як люди бавляться в снігу. Синоптики попередили незвиклих до холоднечі жителів слід вдягатися тепліше і не полишати надовго домівку. Високе мистецтво у підземному паркінгу. Сучасну оперу на автостоянці влаштував паризький центр Помпіду. Так вшанували творчість французького митця Крістіана Болтанські. До музичного перформансу залучили і глядачів. Вони могли вільно ходити імпровізованим сценічним простором. А як декорації постановники використали автомобілі, завіси і гру «Світлий кіт». На пляжі озера Уранки в Берліні розважалися місцеві моржі із костюмованим шоу, піснями і танцями. Підтримати німецьких зимових пірнальників вже традиційно приїхали данські шанувальники з асоціації вікінгів. У натовпі їх було легко розпізнати за характерними шоломами. Відчайдухи кажуть, зазвичай цей час вода і температура повітря значно холодніші, однак і тепла зима моржів не надто розчарована. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.